Активисты обращали внимание на то, что информация в государственных реестрах неполная. И получается, в данном случае вы своими поправками создали условия для того, чтобы скрывать незаконную собственность. Дивіться, или как? Насправді це не є так. Насправді, коли ми говоримо про те, що жоден законопроект не розширює, то це є неправда, бо мої законопроекти насправді вони розширюють. Да, я хочу зараз, щоб не було тут полеміки. Що іменно розширює? Якби ми заберемо одне питання відкритості декларації, да, там, ну там окремо про нього скажу. Да? Хорошо. Що ми розширюємо? Ми говоримо про те, що дуже дивно, у всьому світі вказуються сплачені податки. Ну, в усіх деклараціях світу вказують, скільки людина сплатила податків в декларації. Чомусь в Україні цього немає. Але в усіх країнах світу цивілізованих це є. Це по-перше. Друге, що ми говоримо, скільки коштів витрачено на благодійність? Чому це важливо, особливо в нашій країні? Да? Бо в нас, на превеликий жаль, популізм такої міри є, коли на піар витрачається більше коштів, ніж на благодійність. Да? А багато людей, які роблять благодійність, ну вони не так це піарять, скажімо так. Ця норма також не моя ідея, це ідея Сполучених Штатів Америки. Бо там, якщо ви відкриєте інтернет і скажете декларація там Обами, то ви побачите і сплачені податки, і скільки родина витрачає на благодійність, і для кого. Йдемо далі. Мої поправки зобов'язують вказувати сплачені аліменти, зобов'язують вказувати витрати на освіту. Це про те, що говорить суспільство, що діти вчаться за кордоном, так далі, так далі. Оскільки ці платежі, вони можуть бути дробними, то вони до декларації сьогодні не попадають. Але це є питання суспільства. Да? Чому ваші діти вчаться десь і скільки ви на це витрачаєте? Тобто обов'язково вказувати, скільки всього витрачено на освіту, скільки витрачено на лікування. Також треба вказувати витрати на найманих осіб. Це також останній рік у світі достатньо така норма, знаєте, коли ми говоримо про зарплату в конвертах. Тобто якщо у вас є водій, то ви маєте з ним укласти контракт, платити йому за контракт, він буде також сплачувати податки. Насправді, це всі норми, які я зараз сказала, їх не було. І це є мої правки, які розширюють, да, які важливі речі, до яких є насправді там суспільство говорить про те, що це має бути так. Якщо ми говоримо про реєстри, якщо в реєстрах є не вся інформація, в мене немає строчки, яка забороняє доповнити. Да? Тобто, як це насправді працює в Данії? Данія – це та країна, яка дала кошти на цю систему е-декларування. Я відкрила данську систему, та вона є податковою СК, достатньо відома, одна з найкращих в світі. І що вона говорить? Ти вводиш ідентифікаційний номер, вона підтягує всі дані, скільки в тебе зарплата, які в тебе відсотки, які в тебе податки, і навіть майже сама все прораховує. Це данська система. І насправді я вважаю, що якби за ідеєю цього закону так і мало бути в Україні. Да, якщо кошти на саме програмне забезпечення, ніхто б не вкрав. Що відбувається сьогодні? Як це відбувається сьогодні? В чому є різниця? Да? Декларант заповнює свою декларацію, відправляє в НАСК. Що робить НАСК? Він звертається до державних реєстрів і питає, а що є в цієї людини? Бо якщо цього немає в реєстрів, у мене питання до всіх. А звідки НАСК візьме інформацію про те, що є в людини? Да? Якщо є якась різниця між тим, що заповнив декларант, і тим, що дізнався НАСК, якби є кримінальна відповідальність. Що запропонувала я, детально вивчивши цю данську систему? Да? Ми говоримо, що декларант вводить свій номер, підтягуються реєстри, він додає ту інформацію, якої, можливо, немає в реєстрі, чи робить якісь правки. Да? Потім відправляє до НАСКу, і, в принципі, декларація є заповнена. Але чому це важливо і чому всі проти? Дивіться, така проста юридична ситуація. Якщо дружина хоче купити собі машину, вона має у нотаріуса взяти дозвіл від чоловіка, що він не проти, щоб вона купила автомобіль. А таким чином, справді, чоловік знає, що в дружини є машина. Але якщо ми говоримо про те, що дружині хтось подарував машину, ми ж говоримо про корупційні схеми, так? То тоді чоловік не знає про те, що в дружини є машина, бо він не давав дозвіл на отримання подарунку. За моєю ідеєю, коли реєстри підтягнуться, то знав чоловік чи не знав чоловік. Але ця інформація, вона з реєстрів... Станете звісно. Да, більш до того, дивіться, саме важливе, чому я це зробила. Сьогодні ж є подання в Конституційний суд з приводу цього закону, да, який насправді порушує права третіх осіб. Якщо говорити з юридичної точки зору... Депутати з Окоблока, визначайте чітко. Послухайте, мені важливо, від кого. Це дуже важливо. Послухайте, ми говоримо про що, да? Що дивіться, у нас... Ми зараз далі якраз зацепимо. Ми говоримо про юридичний аспект, да? Це достатньо важливо. Бо для того, щоб не порушувати права третіх осіб, якщо там, дружина сказала, там, не хочу заповнювати, чи дам тобі невірну інформацію,
Це відкриває не декларант, це відкриває держава. Система. Тобто, розумієте, ми тоді йдемо від цієї проблематики в принципі. Ми не порушуємо права третіх осіб.